Назад у 90-ті планові відключення електроенергії повертаються. Енергетики кажуть, роблять це задля економії. Наталя живе у квартирі, де немає газу, у неї електроплита. І ще чимало побутових приладів, які працюють лише від світла. Протирає і обігрівач, каже, вже скоро доведеться і ним скористатися. Вірити чуткам про планові відключення світла у місті не хоче до останнього. Їсти ми готуємо на плиті, на електроплиті. Все в нас від електрики. Тому якщо будуть холодні батареї і не буде освітлення, ми не зможемо не приготувати їсти, не зможемо навіть обігріти наших дітей. Страшно, звісно. А от Юля добре пам'ятає 90-ті. Тоді вчилася у школі. При свічках провела не один вечір, готуючи домашнє завдання. У 2014-му для своєї дитини таке мало уявляє. Утім, і війна прийшла нежданно, тож сірники та свічка на поготові. Тоді я не задумувалася, чому це так. Мені так, так виключали. Ми думали, що це нормально, то така гра була. Ми потім вже там свічками ходили ввечері, там бавилися вдома. А тепер, я не знаю, як навіть там з роботи прийти щось приготувати, а діти. Будинки забудови 70-80-х років були розраховані лише на 5 кВт навантаження на одну квартиру, пояснюють фахівці. Однак нині ці нормативи, м'яко кажучи, не актуальні. Тож автоматика буде спрацьовувати значно частіше, особливо в історичній частині міста. Дроти, які закладені в внутрібудинковій мережі, вони по нормах проєктування, які існували, розраховані на навантаження до 3 кВт. Якщо люди будуть перевантажувати цю мережу, то провід буде грітися і, можливо, пожежа. Це щитова, яку повністю перебрали 2 роки тому. Втім, і вона не залізна. Комунальники із жахом чекають цього напруженого опалювального сезону. Бо люди без надії на батареї запасаються бойлерами та обігрівачами. Вхідні провода можуть плавитися. Вхідні провода, оці, які входять сюди на будинок, вони можуть бути не витримати тої нагрузки. Якщо буде таке велике навантаження. Тож вірогідність перевищити ліміти електроенергії у цьому сезоні, як ніколи, велика, констатують обласні посадовці. Нині разом з енергетиками вже складають графіки, у які саме години та на який період містяни залишатимуться без світла. Та чиновники переконливо просять не щиняти паніки. Населення в ніякому разі не буде застосовано тих лімітів електроенергії, і їх планово будуть виключати, але це буде виключення в зв'язку тільки з тим, щоб розгрузити електромережу. Такі планові відключення вже в нас бували. Наразі перекоси у лімітах хочуть перекривати за рахунок великих підприємств. Втім, вже констатують, ті, що працюють на оборонний комплекс, матимуть повний безліміт. Віталій Кубліков, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.